Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хендмейд майстерня Наталі. Хочу зробити ось такі бантики манюнькі 5,5 см на 5. На 5,5 можна сказати. З репсової стрічки і патчика, такого у вигляді бантика. Для початку нам потрібно таких 4 смужки 2,5 на 11 см. 4 штучки будемо робити ось такі листочки. Ширина у цього загиба у нас 2,5 см, якраз висота нашої стрічки. половини 3 відрізочка.
бантики маленькі, однотонні, з репсової стрічки, з патчами і стразовим полотном у мене вийшли. Кому сподобався мій майстер-клас, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Не забувайте про дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх нових відео. Всім па-па, до нових зустрічей!